стартовый двигатель, маршевики, вот полный бак. Давайте, да. Такие ракеты, и нам их вот так или нет? Так точно. Да. И там есть специальный механизм задержки, чтобы взорвалось. А то, что мы говорили, что супровожатый вертолет подойдет. Да, он сейчас поднимается, да. Он готов, он будет вот там вот. Так, Олег Иванович, пошла. Давайте. Пойдет, запустился тут коллектив. Телеметрия, докладывай. Все, главное, сработало начало. Определять точку падения. Да, да, попробую. Да. Витаю. Витаю, тоже не вас. Витаю. С выполнением программы упробований. И я вважаю, что это очень серьезная перемога. Тому найближчим часом и Черноморское и Азовское узбережье будет надежно запущено. Сегодня відбувся дуже важливий етап випробувань крилатої ракети. Випробування проходили на півдні Одеської області, і ракета виконала програмне завдання льотних випробувань і точно вразила ціль на відстані 100 кілометрів. Хочу підкреслити, що крилаті ракети такого класу можуть знищувати будь-які морські і наземні цілі. Завдяки крилатим ракетам Україна зможе надійно захистити Чорноморське і Азовське узбережжя, знищуючи будь-які засоби ворога на відстані 300 кілометрів і навіть в портах їх базування. Ну і окрім того, крилата ракета може точно знищувати будь-який військовий або інфраструктурний об'єкт, зокрема, стратегічні мости, понтонні переправи, випадку їх використання ворога для агресії проти нашої країни.